Рівненський апеляційний суд виніс остаточне рішення по обвинуваченню злочинної групи, яка обкрадала людей. Відомо, що у період із 2016 по 2017 рік на Волині банда здійснила 8 нападів на оселі людей. Попередньо зловмисники тривалий час готувалися до злочину. Затримати чоловіків вдалося на початку 2017 року, коли вони вчергове вдерлися до помешкання жительки Любомля. Озброєні нападники побили жінку, викрали майно та гроші на суму більше півмільйона гривень. Загальна ж сума збитків за усі злочини становить 2 мільйони 100 тисяч гривень. Суд першої інстанції покарав злочинців, двом нападникам присудили 12 та 9 років позбавлення волі. Апеляційний суд залишив попередній вирок без змін, ну і ще один спільник помер до винесення йому вироку.